Панове генерали, офіцери, сержанти та солдати, шановні пані та панове, президент... Наша героїчна піхом міцності для всієї нашої України, для усіх, хто б'ється заради нашої. Честь для мене. Велика честь сьогодні вітати вас. Цілу українську хоробрість, зірцеву українську стійкість. Щоразу наші воїни є надзвичайно важливим і надзвичайно переконливим аргументом. А вас всіх зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять героїв, які віддали своє життя. Дякую. Всі ці великі люди, великі воїни. І імперії. Наш час – це час саме для перемоги. Будьте надалі надійною. Слава нашій піхоті, слава усім нашим воїнам, слава нашому... Капітану, посмертно. Нагороду отримує донька Вікторія Валеріївна та онук Дмитро. Дегтяренко. Служу українському народу. Нагороджено. Нагороджено медаллю захиснику. Служу українському народу. Окопне. Олександр Охріменко. Thank you.
ворогах, брати, любов в серці, дійдемо до цілі, уперед слені. Ми ворогами, ми в атаку позначили, ми.